Меланома – це найбільш злоякісна пухлина, яка зовні виглядає як родимка та виникає у людей різного віку. Аби на ранніх стадіях виявити захворювання, уже 9 років поспіль Хмельницький обласний шкірно-венерологічний диспансер проводить обстеження пацієнтів з новоутвореннями на шкірі. Кожній людині хотілося б нагадати про те, що є такі новоутворення, вони є майже у всіх. Як правило, вони сидять багато років тихо, але в деякі моменти, навіть непомітно для самої людини, можуть приводити до якихось ускладнень, можуть приводити навіть до раку шкіри. Смертність від цього захворювання сягає до 90%. Лікарі говорять, якби пацієнти вчасно звертались до медиків, цей показник міг бути значно меншим. Проте люди нехтують власним здоров'ям, відкладаючи похід у лікарню. Обстеження триває недовго, лише кілька хвилин, а завдяки сучасній методиці ранньої діагностики дерматоскопії ще й абсолютно безболісне. Ми маємо досвід використовувати протягом багатьох років дерматоскопію цифрову за допомогою дерматоскопа Дельта-20. Дана методика дозволяє оглянути новоутворення на всю його глибину, дозволяє скласти нам думку про природу клітинного утворення, виявити ступень ризику переродження злоякісну форму та дозволяє нам зафіксувати стан утворення на даному етапі, аби порівняти його в динаміці, порівняти ті зміни, які наступили за певний період. 13 квітня безкоштовний огляд проводили усі державні та приватні заклади нашого міста. Такі заходи вкрай важливі, говорить головний лікар Хмельницького обласного шкірно-венерологічного диспансеру Олег Каденко. Адже саме під час їх проведення дерматологи і виявляють значну частину недоброякісних пухлин. В разі потреби проводиться і інструментальний огляд, дерматоскопія і біопсія, в тому переліку і панч-біопсія, що дає можливість верифікувати діагноз. І коли виявляється небезпечне захворювання, зокрема меланома, такі пацієнти скеровуються до лікарів-онкологів, які дають тому раду. Загалом у день меланоми лікарі-дерматологи обстежили близько сотні подолян.